Друзі, Київ Дефендерс вітає вас з вечірнього Києва. І сьогодні у нас особлива подія. Наш проєкт «Детачки» набирає повних обертів. Сьогодні ми передаємо цю чудову машину, автівку «Джип Чирокі» нашому бойовому підрозділу. Ми вдячні за допомогу всім, хто долучався в цьому зборі. Ми особливо вдячні спільноті «Останній капіталіст», за допомогу вдячні фонду «Від серця до серця», Євгену, Олегу, Сергію. І сьогодні ми вручаємо ключі від цієї автівки класному бойовому підрозділу. Велика подяка за допомогу нашому 132-му батальйону, за збір такого автомобілю. Ну і ми дуже всі вдячні. Він буде виконувати бойові завдання на території, окупованої противником. Клас. Дякуємо вам. Безмежно вдячні за вашу роботу, за те, що ви робите. Ну і слава Україні! Героям слава!